Бердянський інформаційно-гуманітарний центр працює з понеділка по суботу – з 9 ранку до 15 години. Тут переселенцям із Бердянська допомагають речами, продуктами та юридично. Вимушена переселенка Моніка розповідає, евакуювалася до Запоріжжя місяць тому. Побачили в інтернеті оголошення про бердянську допомогу, те, що допомагають бердянцям, і одразу приїхали, бо щось рідне, одразу хотілося дізнатися, який стан бердянську. Тут отримала дуже-дуже хорошу допомогу, яку я зараз потребую для дитинки, бо я чекаю через місяць малюка, і зараз мені дуже потрібні речі, бо я нічого поки що не маю. Людина заходить сюди, його приймають, з ним спілкуються, запитують, які тяжкі моменти, чим можемо допомогти, і відповідно вже йде якось, грубо сказано, сортировка. Тобто, якщо людині потрібна правова допомога, реєстрація юридична, його перенаправляють на нашого фахівця. У нас працює Олександр Розум, адвокат. Якщо особа каже, я не можу сидіти у чотирьох стінах, да? Я хочу щось робити, запишіть мене. Ми з ним спілкуємося, у нас дуже багато там з автомобілями, хтось там пол помив, хтось от погрузив хоч що. Ми його до наших лав, условно говоря, приймаємо. Співробітники центру, волонтери та працівники Бердянської міської ради працюють тут безоплатно, каже одна з них Оксана Бучкова. Основна мета нашого центру – це допомогти бердянцям і тим мешканцям міста, які вимушені були залишити наше місто і виїхати до міста Запоріжжя. Ми відкрили телефонну лінію і на телефонну лінію дзвінки ми отримуємо від самих мешканців Бердянська. Питання, які піднімають мешканці Бердянська, це виплати матеріальної допомоги малозабезпеченим слоям населення, також виплати дитячих пособі і так далі, оформлення якихось документів. Тому ми намагаємось ці питання допомогти вирішити нашим мешканцям, які залишились в нашому місті. Новини на Суспільному. Запоріжжя.